Ми ж зараз будемо говорити про ситуацію з енергетикою, про енергетичну кризу як наслідок ворожих атак ворога по об'єктам критичної інфраструктури. Запрошуємо до студії Олександра Харченка, це директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, наші вітання вам. Доброго дня. Добрий вечір. Присідайте, будь ласка. Власне, про що будемо говорити зараз, деталізуємо для наших глядачів. Понад 50 ударів по об'єктах нашої енергетики Росія завдала протягом жовтня. І це у 1,5 рази більше, ніж за попередні 7 місяців війни повномасштабної загалом. Карту обстрілів опублікували в Офісі Генпрокурора. Найбільше ударів по об'єктам критичної інфраструктури нанесено на Дніпропетровщині. Далі йде Львівщина, Вінниччина, Сумщина, Харківщина і Київ безпосередньо. Генпрокурор Андрій Костін назвав таку поведінку з боку окупантів політикою знищення українців через створення умов, непридатних для життя. Але, знаєте, тут є дуже важлива історія. Можна це казати? Фіглі їм, а не щоб ми здалися. Вони можуть відключити світло де завгодно. Ви, сподіваюся, цього не помічаєте, але зараз наша величезна команда фактично працює без світла. Але будьте певні у тому, що їхнє прагнення залишити нас без електроенергії не залишить вас без інформації. Тим паче, що ми ставимося свідомо до електроенергії, яку прикручуємо. Обсяг використання електроенергії скоротився на 5–10%. Про це каже голова Укренерго Володимир Кудрицький з РБК Україні. Казав, за його словами, цифри ця змінюється залежно від днів і не враховує оці віялові, а точніше примусові, якісь там, як воно правильно називається, вимушені. Примусові аварійні відключення. З початком опалювального сезону споживання може зрости, економити доведеться більше. Окрім того, голова Укренерго наголошує, що важливо ощадити як у великих міських агломераціях, так і в маленьких селах і регіонах. Ми очікуємо, що початок опалювального сезону зменшить навантаження на енергетичну систему внаслідок того, що люди перестануть активно грітися електроприладами. Тому це має полегшити навантаження та зменшити споживання електроенергії. Володимир Кудрицький, голова Укренерго. Пане Харченко, те, що відбувається сьогодні з нашою енергетикою, ситуація екстраординарна, вона є аварійною. Окрім віялових відключень, зменшили на 5–10% споживання. Можна ще? Чи все? Це от той, ну, скажімо так, емоційний максимум, так? І на більше ми не спроможні. Давайте ми про цю ситуацію трохи інакше поговоримо. Тому що причина, чому вводяться обмеження, да? Мережа значно пошкоджена. Ці терористичні атаки на трансформаторні підстанції, вони так чи інакше, крок за кроком, але вибивають наше обладнання, ми ремонтуємо, знову вибивають і так далі, і так далі. І мережа просто не витримає певного рівня навантаження, яке легко витримувала, коли вона була в повноцінній, мирній кондиції, як вона виглядала до того, як почалися атаки. Тому в нас вибору немає, вибачте. Чим більше ми зекономили, тим менше нас відключили. Чим більше люди виключили самі бойлерів, мікрохвильовок, пральних машинок в годину пік, тим менше відключили інших. Чи навіть ту саму людину, яка дьорнула зайвий рубильник і відразу пішла команда на відключення, бо до цього регіону, до цього містечка просто не можна подати достатньо енергії. Саме тому йде цей заклик. Люди, нам потрібен час відновлювати мережу. От повірте, бригади зараз працюють 24/7. Я сам в шоці був, я 11 жовтня був на об'єкті, в який реально прилетіло, так дуже прилетіло. Тобто його фактично зрівняли з землею, повністю все знищено. А вчора телефонує колега з Європейського Союзу, каже, можемо під'їхати, я от їду в Київ, хочу подивитися розбитий об'єкт. Я телефоную технічному директору компанії, яка за це відповідає, а він каже, слухай, туди їхати вже не можна, я вже все там відновив, в мене там все відремонтовано, ми за 3 дні запускаємо. Тому велика робота, щоб відновити, але щоб відновити, нам треба вимкнути частину споживачів на цей час. Пане Олександре, наша прекрасна редакторська група «Ми Україна» підготувала графіку. Це удари Збройних сил Російської Федерації по об'єктах інфраструктури України. Тут у нас, до речі, співпадає статистика. Я хотів сказати, що 85 атак ми нарахували зараз на конкретні об'єкти. А знаєте, чому у нас співпадає? Бо ми не редагуємо реальність, ми показуємо життя таким, як воно є. Насправді, подобається нам чи не подобається, але так. Отже, Чи правильно ми розуміємо, ми спеціально підготували цю карту, чи правильно ми розуміємо, що окупанти фактично хочуть роз'єднати об'єднану і доволі стабільну енергетичну систему України на різні частини? Тобто, фактично, вони гатять, до прикладу, навіщо їм гатити по Івано-Франківській області? Бо тут є, ми знаємо, Бурштинська ТЕС, яка виробляє кіловати. Умовно кажучи, Бурштинська ТЕС виробляє кіловати. Якщо тут вгатити по трансформаторній підстанції 750, да? Тобто це означає, що в сусідню область, ну, до прикладу, Вінницька, Чеківська, неважливо, Черкаська, конкретна пані Олена, якщо вмикає електроприлади, вона не зможе отримати кіловати, які виробляються тут. Не буде дороги, щоб транспортувати цю електрику. Ви абсолютно правильно кажете. Дуже грамотно сплановані атаки. Вони точно сплановані з російськими енергетиками разом. Зараз, секунду. Тобто, фактично, вони хочуть обрізати можливість різних регіонів давати перетоки електроенергії. Вони будуть вироблятися на ТЕС, на ТЕЦ і на АЕС, але в інших регіонах люди не зможуть їх отримати. Дивіться, ви абсолютно права, і тут, ну, логіка абсолютно зрозуміла, ви правильно все сформулювали, і це так і є. Інша справа, що для того, щоб це зробити, вони розраховували, що їм вдасться оцими кількома хвилями, а всього пройшло вже 3 великі хвилі атак, що їм цими 3 хвилями вже вдасться відімкнути частину нашої генерації від інших регіонів. Там досить легко побачити, вони намагаються відокремити атомні станції, вони намагаються відокремити від'ємні регіони. Бо, наприклад, Київ є так званим енергокільце Києва, є така термін енергокільце. Київ є доволі великим регіоном, але який замкнутий лініями в кільце. Коли Чорнобиль будували, щоб це кільце нагодувати електроенергію. Чорнобиля немає, ми маємо годувати його через інші лінії на більшій відстані. І що роблять московитяни? Вони атакують ці лінії, щоб Київ залишився без живлення. Це, до речі, одна з ключових атак була. Друга ключова атака – Західна Україна. Рівненська, Хмельницька АЕС, Бурштинський блок, їх виокремити. Тобто вони намагалися розвалити систему. Завдяки професіоналізму Укренерго, перш за все, завдяки тому, що їх диспетчери і ремонтники, ну, реально чудеса творили, цього не вдалося. А давайте чесно, якщо це було в Іспанії, в Італії, неважливо де? Знаєте, я впевнений, що будь-яка європейська країна вже була в блекауті. Просто будь-яка європейська країна. Які висновки нам сьогодні треба зробити після цих ударів, так, підлих і підступних? Більше ліній, більше розгалуженість, менша залежність одного регіону від іншого. Закопувати. Закопувати, так. Ви знаєте, є багато технічних кроків, які будуть здійснені, коли війна завершиться, і ми будемо працювати далі. По-перше, буде більше автономної когенерації, буде більше невеликих середнього розміру станцій, які будуть розкидані по території країни, які будуть працювати, там, наприклад, на соломі чи на міському смітті. Вони вже почали з'являтися перед війною. Там, наприклад, Житомир встиг побудувати 2 такі генерації, там у Львові почали будувати, не встигли. А друге, буде, безумовно, далі посилюватись мережа. У нас немає альтернативи, ми маємо тримати потужну мережу, яка дозволяє перетокам швидко працювати. І ми маємо природню свою генерацію. У нас є надлишок, це об'єктивно, у нас надлишок генерації. У нас генерації десь рази в 2,5 більше, ніж Україна споживає. За нормальних умов. За нормальних умов, да, ми про мирні умови. І ми маємо її експортувати в Європу. Навіть зараз вже канцлер Шольц Німеччини каже в своїх промовах, що Україна має повернутися до своєї природньої ролі експортера електроенергії в Європу. Як тільки буде закінчено ці атаки, як тільки ми переможемо. Ну, дайте леопардів, так, і решту іншого, і якомога швидше повернемось до нормальних умов. Слухайте, ну, ще й рік тому фраза «по чорнобильських лісах леопарди ганяють мопеди» звучала так трохи дивно. Та ніби все зрозуміли. І всі все зрозуміли. Пане Олександре, але тут тепер важливий момент. Зараз з'являється нова теза, зрадонька. А чому ми не купуємо електроенергію з-за кордоння? Хай би вона навіть і дорожча. Якщо б ми купували, то це означає, що світло би не виключали. Ні. Це абсолютно помилкова теза. Дивіться, у нас генерації виробити електрики ми можемо навіть зараз 2 рази більше, ніж ми споживаємо. А передати цю електрику? Проблема зараз саме в передачі, саме в мережах. Чому всі ці заклики економити там з фокусом на Київ, Дніпро, на великі міста? Тому що велике місто, великий споживач, лінії, ключові лінії, будемо казати прямо, обмежені зараз в передачі електроенергії, і просто передати нема чим. Тому це зараз ключова проблема. Да, зараз добрий момент там докупити газу, наприклад. Там ціни впали. Мені здається, що зараз ідеальний момент. На ринку в Європі падають ціни далі. Зараз от добрий час докупити газу для лютого і березня. Там нас в лютому і березні так на тоненького газу. Ну, зараз ніби дав Світовий банк кредит 200 мільйонів, які будуть спрямовані європейським постачальникам газу, щоб вони докачали газу до наших сховищ. У нас 14,2 мільярди, цього мало чи немало? Ну, я уточнюю. Це достатньо, якщо нічого поганого не станеться. Але ми припускаємо, що можуть бути ситуації, наприклад, розбита логістика, неможливо доставити вугілля до генеруючих компаній, де спалюється вугілля для того, щоб виробляти електрику. Розбиті рельси, розбиті рейки, треба газ. Тоді доведеться подавати їм газ. І це додаткове використання газу. А якщо це сталося в лютому, а якщо в цей час тиск в сховищах вже знизився, а він природньо знижується до кінця сезону, то це вже проблема. Тому на період, на другу половину лютого, на першу половину березня треба зараз контрактувати додаткові обсяги газу і, відповідно, мати це як резервне постачання по імпорту на той період, коли в нас найбільш складний сезон. Важливо зараз проговорити от такими величезними літерами. Чому просто зараз найкращий варіант купувати газ? Просто ціна. Просто ціна пішла вниз. Ну, пане Олександре, не просто ціна, а просто ціна упала, якщо просто зараз, сьогодні на сьогодні, купувати 400 замість 2000, правильно розумієте? Абсолютно точно. Стоїть черга з танкерів на європейських LNG-терміналах. Зараз момент, коли дійсно, знаєте, був шалений попит, продавці кинулися продавати, транспортувати. Цей попит задоволено, європейські сховища повні, і не факт, що ціна піде далі вниз. По мірі розвитку сезону, по мірі спрацювання газу, цілком ймовірно, що тенденція зміниться і щонайменше стабілізується, а може і піде вверх. Російський газ не піде в Європу зараз. Ну, це якби дуже сумнівний варіант розвитку подій. Тому мені особисто здається, що зараз дуже зручний момент для того, щоб наші газотрейдери відпрацювали ринок, додали певний обсяг сховища, і зайвий мільярд кубометрів ніколи не зайвий. Ми чуємо про те, що ціна газу для українців сьогодні є за низькою, оці там 7 гривень, 8 гривень за кубометр, і вона в майбутньому стане більшою, починаючи з весни. Наскільки більшою, починаючи з весни, потенційно вона може стати? Ви знаєте, в нас зараз ні газ, ні електрика для населення не коштують ринкову ціну. І я впевнений, що під час війни так і залишиться. Ніхто нічого під час війни змінювати не буде. Після війни, я думаю, ми вже будемо всі разом дивитися, який буде уряд, як все буде розвиватися. І тоді вже новий уряд буде приймати рішення, як саме модерувати ціни, чи надавати адресну допомогу тим, хто дійсно цього потребує. Бо зараз же теж один, вибачте, опалення басейна не вимкнув, і як невеличке селище споживає. Це теж проблема, да? Йому не проблема платити ці 20 копійок, тому що дуже дешева електрика. Але якби ця електрика коштувала там в 4 рази більше для нього, що реальність, вже б людина замислилась навіть досить багато. А так, економити важко, бо найкраща економія, знаєте коли? В історії України найбільший скачок споживання газу вниз відбувся, коли ціни на газ за часів Яценюка перейшли від повністю дотованих до так на 90% недотованих. От ціна в 4 рази піднялася, там чи там була 1200, а стала, здається, мені 6500, тоді щось таке. От різкий скачок ціни на газ. 1,5 рази скоротили споживання, миттєво, якось просто так рази все, і ніхто не постраждав. Ви сказали новий уряд, щось знаєте? Ні, я просто передбачаю, що коли війна закінчиться, мабуть, ну, я просто бачу, як люди працюють. Частина уряду, знаєте, є 2 частини нашого уряду. Одну я дуже з повагою дивлюся, як вони, ну, реально на винос себе працюють, там не покладаючи рук і ночуючи в кабінетах. Ну, і є інша не така добра. І ще один момент важливий, про який варто проговорити. Попри те, що у нас зараз абсолютно не ринкові ціни на енергоносії загалом, і попри те, що часом нам доводиться сидіти без світла, комусь без газу і без води, це абсолютно не привід не платити за комуналку. Бо маємо бути свідомими того, що якщо я не заплачу, я плачу, якщо я не заплачу за комуналку, це означає, що той електрик, який ремонтує дроти, або той працівник, який лагодить труби, він не отримає зарплати. Тому маєте можливість неодмінно платити за комірне, це правда вкрай важливо. Обов'язково. Є зараз підрахунок про заборгованість? Ви знаєте, населення платить. Звісно, прифронтові райони, ну там інша ситуація, ми розуміємо, але в цілому по Україні населення платить, рівень сплати за 90% і якби ситуація абсолютно нормальна. Українці показують, що в скрутні часи вони зібралися і все тримають. Але ви так кажете, наче от населення платить, і тут повинно бути але там... Хто не платить? Слухайте, є ціла величезна купа проблем, що на ринку газу, що на ринку електроенергії. Ну, наприклад, я вам скажу, от існує така компанія, називається «Вода Донбасу». Вона забезпечує частину прифронтових територій водою, важливу частину. Вона не платить багато років нічого за електрику, там мільярдні борги. Але це ж не люди, це комунальне підприємство, яке, а відключити постраждають люди. Тому таких, на жаль, ситуацій багато, і вони будуть потребувати свого вирішення, але ну, зараз фокус, безумовно, на інше. Зараз фокус, де взяти обладнання, де терміново дістати необхідні матеріали, яким чином забезпечити ремонтні бригади і яким чином зробити так, щоб вони більш оптимально працювали, бо люди реально не відпочивають, люди реально працюють цілодобово. Ще дуже важливе запитання, а що у нас з транзитом газу? Він працює. Тобто транзит відбувається, ми виконуємо ті заявки європейських партнерів, які вони нам надають. І наша компанія ОГТСУ, оператор газотранспортної системи України, робить це, щоб той дуже невеликий обсяг відносно того, що могло б постачатися, постачався нормально. Тобто все, що росіяни віддають європейцям, ми європейцям повністю справно діставляємо і вчасно, і якісно. А що по стану того, чим ми доставляємо, на фоні війни, на фоні так потенційної загрози? Все працює. Все працює, магістральні газопроводи працюють. На жаль, в прифронтових зонах багато пошкоджень розподільчих мереж. Це зрозуміло, туди прилітає постійно. Компресорні станції, труби, це постійно теж в ремонтах. І так само, як електрики, газовики теж працюють, просто масштаб трохи більший зараз в електриці, туди активно атакують. Скажіть, а по комплектуючим? Тут і електрики стосуються, і газу. Те, що нам потрібно з-за кордону, щоб поміняти для трансформаторів чи для компресорних станцій, те, що ми можемо виготовляти самі, те, що у нас є на складах. Тут ситуація яка? Ситуація непроста. У нас щось є на складах, у нас були резерви, ми їх використовуємо. Але в частині імпорту є така проблема, найбільш потужні мережі, які ми маємо, 750 кВт, нема таких аналогів в Європі. Європа використовує максимум 400 кВт. Тому готового обладнання нема, а оці найпотужніші, найтехнологічніші системи, вони довго виробляються. Тобто, щоб виробити таку систему, потрібно від півроку до півтора реально. І немає можливості отак зробити, і вони десь з'явилися з повітря. Тому зараз йде дуже важка робота в двох напрямках. З одного боку, це шукати ресурси, як їх замовити, вони ще й десятки мільйонів коштують. Нові системи треба замовляти, і зараз йде робота, десь допомагають. Ця допомога теж не виникає з повітря, це певний бюрократичний процес в наших партнерів так само відбувається, але відбувається, тобто робота ця йде. А з іншого боку, Укренерго шукає обхідні рішення, яким чином ми можемо певний час без цього обладнання. А давайте зробимо дві розвилки, а давайте зробимо інший транзит, а давайте отут побудуємо додаткову перемичку, воно буде працювати. Тобто люди зараз, інженери, застосовують весь свій досвід, всі свої знання для того, щоб максимально пом'якшити результати оцих атак, для того, щоб максимально збільшити те, що називається англійським словом resilience, стійкість, мабуть, спроможність нашої мережі до того, щоб ці атаки якомога менше впливали на споживачів, якомога менше впливали на українців. Про стійкість і про атаки. Каховська ГЕС, та яка замінована, де заміновані і агрегати, і де може бути просто шалений вал води, який виліться в Дніпро. Що з енергосистемою буде і наскільки це серйозна історія? Для енергосистеми це не є принциповим об'єктом. Чесно, якби... Це невеличкий відсоток наших гідропотужностей, який не є чимось, що вплине там критично чи навіть сильно на загальний стан справ. Інша справа, що дійсно, коли вони зроблять цей терористичний акт, і це буде велика хвиля по лівому березі, ну, це просто... Це абсурдна історія, але московітяни, вони люблять абсурдні історії. Повне відключення, наприклад, Запорізької атомної електростанції, те, що періодично відбувається, але підключення відновлюється. Ні, вона зараз не працює, ну, себто всі реактори в холодному установі. Ми живимо її з нашої системи і відновлюємо. Там всього є 4 лінії, з яких мінімум 2 постійно розбиті. Да? Час від часу добивають всі, потім знов їдуть бригади, відновлюють і так далі. І енергетики реально гинуть в цій війні. І сьогодні загинуло 2 людини, наскільки я знаю, підірвалися на міні. І це відбувається, на жаль, тому... 56-ро вже з початку війни. Маємо розуміти, це без поранених і без тих людей, які загинули не при виконанні. Ну і тим не менш, люди виходять, їдуть на об'єкт. Це взагалі, я не знаю, як от ти збираєшся і їдеш для того, щоб я могла сьогодні приготувати собі вечерю, і якась людина сьогодні збирається і прощається зі своїми рідними і не знає, чи повернеться. Це просто, знаєте, це якийсь такий героїзм буденний поруч із нами. Так само водій маршрутки, так само водій тролейбуса, так само пані продавчиня в магазині. Ну це просто якісь такі неймовірні люди. А ці заявляють, що ми можемо створити брудну бомбу. Ну, сорян, звісно, але в нашому варіку бомба брудною бути не може. Вона буде помита, пошампуньована, з манікюром, поїла і в шапці. Тому заяви Російської Федерації про те, що ми нібито хочемо створити брудну бомбу, можуть свідчити про те, що вона сама готує атаку якусь там ядерну або що на території Запорізької АЕС. Про це заявляють в Енергоатомі. Кажуть, протягом останнього тижня окупанти проводять несанкціоновані будівельні роботи. Це на території сухого сховища відпрацьованого ядерного палива. Відомо, що там зберігаються 174 контейнери, в кожному з них по 24 збірки відпрацьованого ядерного палива. Якщо ж росіяни зважаться їх підірвати, буде... радіаційна аварія, а як це правильніше називається, нам пан Олександр зараз скаже, внаслідок чого забруднені будуть кількасот квадратних кілометрів навколишньої території. Кількасот – це скільки? Власне, все сказали, а це залежить від масштабу. Ну, ми не можемо передбачити, що вони робитимуть. Там дійсно величезна кількість радіоактивних відходів. Це сховище станції, туди відкладається паливо після вивантаження з реактора. І ну, сам факт, що вони щось роблять на майданчику, не погодивши його з МАГАТЕ, це за міжнародним законодавством вже злочин. Але на фоні всього іншого воно просто губиться. Скажіть, а відключення Запорізької станції від живлення ззовні до чого призведе? Ну, вони перейдуть на генератори, так, дизель-генератори, мабуть, але ну, от уявляємо, і пального немає для генераторів. Ключова загроза – це розплавлення реакторів, тому що реактор навіть в стані так званого холодного установу, як він зараз знаходиться, він все одно працює фізично, його треба охолоджувати. Так само треба охолоджувати зборки з відпрацьованим паливом. Це все постійно працює. Станція споживає 150 МВт, коли не працює. От 150 МВт їй треба дати, і вона тоді ну, функціонує нормально. Більш-менш охолоджує, що треба, там працюють базові процеси. Але, ви знаєте, сам факт захоплення атомної станції, він не впирається в мозок, тому що ризики, які вони кожного дня там створюють, які кожного дня там є, вони далеко за межами навіть там будь-якої війни Україна-Росія. Це ж питання Запорізької станції, це питання, знаєте, воно від Лісабону до Уралу, так дуже жорстко, як щось стане. А вся інша планета просто відчує. Є тут ще питання, у нас часу обмаль, але питань багато від наших глядачів, зокрема, і вони побутові. Від нас так само, так. Ну, у мене, принаймні, таких не виникає, у наших колег, от у Богдана Машая. А ти так на мене, знаєш? У наших з тобою колег не виникає, у мене. У нас тут двоє сидить. У мене раптом що теж не виникає, бо я в селі живу. У мене ідеально показове село, де всі ще до цих примусових відключень вимикали все, і було темно, і прекрасно, і коти муркотіли, і було чутно. А питання стосується от типу практичних моментів, мовляв, чому у мене там по 2-3 рази на день можуть виключати світло, а сусідній ЖК через дорогу влаштовує там фаєр-шоу, дискотек, ну тобто нічого не вимикають їм і нічого не вимикають вони. Роз'ясніть от нашим глядачам, таких багато. Я вам більше скажу, я живу в будинку, в якому 2 парадних підключені до одного підключення, а 3 парадних до іншого. В нас є ОСББ і чат ОСББ. Ви не уявляєте, проводити творчі дискусії в чаті ОСББ, ну, там же по черзі, знаєте, то в одному немає, то в трьох немає, то в двох немає. І відповідно той, кого обділили, він же, слухайте, як це так може відбуватися? Ну, дивіться, насправді, якщо серйозно до того казати, є два параметри. Перше, є певна кількість будинків, яким пощастило. Під словом «пощастило» я кодую знаходження на одній підстанції з чимось критично важливим. Ви можете не знати, але, наприклад, ваша підстанція заживлює метро. Вам пощастило. Ну, ваш будинок, скоріш за все, буде там в останній черзі відключень, більш за все його не відключать. Да? А що стосується... Ну, і таких об'єктів є лікарня, там, щось військове важливе і так далі, таких об'єктів певна кількість є, вони існують. Там очисні споруди, водоканал, насоси каналізації, є певний перелік. Це одна частина марлезонського балета. Друга, будемо чесними, ми не готувалися, енергетики не готувалися до того, що стільки і в такому масштабі треба буде відключень робити. Ми останні роки відключень не робили в принципі, якщо ми пригадаємо, да, то як би складно не йшов там опалювальний сезон, відключень ніколи не було вже років, ну, 12, я думаю, точно. Ні, ну були там певні відключення в 14-му, там 15-му роках. Ну, по погоді більше, але не так, щоб по графіку, не так, щоб аварійні відключення. І за цей час багато новобудов, багато змін в топології, багато змін у споживачів. Чесно, зараз триває робота, щоб привести це все якомога швидше до ладу. Цю проблему ми ще минулого тижня зрозуміли і почали впорядковувати графіки. Зараз і Укренерго, і Обленерго, і, що дуже важливо, там має уряд певну роботу провести домашню і певні регуляторні документи змінити, щоб можна було встановити цілком справедливий графік. Я знаю, що і Офіс Президента вже там в цьому процесі вони теж підпихують, щоб швидше бюрократи рухались. Ну, тому що, знаєте, в міністерствах це така справа. Треба зробити, ну, давайте за місяць про це поговоримо. Ні, ви не поняли, ви не зрозуміли, послухайте, це треба зробити завтра. Ні, ну як завтра, ми ж державна установа, ми так не бігаємо. Ну, тому їх там доводиться. Але це рухається, я думаю, що вже найближчим часом графіки стануть і більш прозорими, і більш точними, і більш справедливими. Це, звісно, маємо ставити тут завжди ремарку, що якщо вони не зруйнують ще. За виключенням аварійних ситуацій. Плюс погода. Там, де прилітає, там, вибачте. Плюс погода, давайте чесно. Ну, і ще є дуже важливий момент. Знаємо на прикладі, я знаю на прикладі нашої громади, де ми живемо, коли почалися віялові відключення, а села були під обстрілами. Все одно ми включаємо зараз більше приладів електроенергії. Починає рватися там, де було пошкоджено, да, звісно, але не допошкоджено. Ще й ремонтні роботи. Але да, це все дулі їм в ноздрюлі, ми вистоїмо, нас їхня темрява не лякає. Дякуємо, пане Харченко, вам. У нашій студії був директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Спасибі. Дякую.